Наші вітання всім прихильникам футзалу. Запрошуємо на перший із двох матчів першої АІТ-ліги в рамках сьогоднішнього Євровечора. М'яч з автографом легенди світового футзалу Рікардіньо. Менса Павлик пробив у суперника. Знову підбирання за командою Blackton Vision. Тікає від опіки Андрій Кубрак. Брановський на лівому фланзі. Сергій б'є у стійку. Який Турок. Тарас. На сороку. Перенс. Помилка, вихід 2-1, можемо забивати, головати, який епізод для голови. Пані Добанова, з великим задоволенням запрошуємо вас до перипетій другого тайму цікавого протистояння у першій АІТ-лізі. Є можливість удару Ференса, рикошет, Ксьонзик, так і інші намагаються знайти свій епізод поблизу чужих вид, ударом середньої дистанції, власне, це зараз зробить Бохонко, гол! 1-0, Кодер сповів результат. Ми згадували ми про лідерів і... Сорока. Попереду Павлик. Загубили Андрія Вихідвіч навіть. Ну, це невеликий футбол. Своїм донатом може зробити добру справу, вигравши той м'яч чи ні. За Рікардіньо можете прочитати зараз удар п'ятою. Тараса сьогодні одягнули в стару форму команди Кодер з Бордо. Бийжеш лівою. По центру пробиває. Там був удар з цієї позиції. Пробиває. Удар і стік. Кодерс. Бохонко на ударній позиції. Пробиває Олександр Влісовського. Хлопцям то робимо і на ІТ, то хід, то енергію і так далі. Удар. Гол 2-0. Іваненко збільшує перевагу до двох м'ячів. Те, що потрібно. На молодшого брата Юрія. Брановський. Юрій Ференс. Простріл. Закотив. Сорока йде вперед. Ксьонзик. Тарас Турок. Пусті володіння. Турок. Ференс. Чудово грає. Трішки збив з ритму сімірку команди Blackton Vision. Бохонко. Андрій наконечний показує. М'яч на перетину межі бокової лінії. Рахунок у матчі змінюється. 3-0. Бохонко оформлює дубль. Повністю. Відповідно, слідкує за цими поєдинками на прямому ефірі. Турок. Лівою ногою. Непогано Тарас забиває. Для себе дуже важливий м'яч для команди Кодерс у тому числі. Черпачком за комірець. У цьому протистоянні. Без роботи Ксьонзик. Ференс. Лівою. Вогомий крок. На потрапляння у топ-6. Павлик. Андрій. Розхитав, здавалося, уже Кубрика. Павлик. Ренса той бере на себе суперника Іваненка. Павлик. На вістрі атак. Кубрак. Удар з-під суперника. Посилання на банку. Це збір на необхідні потреби нашим медикам, які захищають і допомагають захисникам України, котрі боронять територіальну цілісність. Ну і взамін на це удар. Гол забиває Андрій Ференс. Ось взамін за це. Ференс заб'є гол, ну а ви можете поборотися за м'яч з автографом легенди. М'яч у сітки власних воріт, удар і в п'яте.